Всім привіт, ми з України. Подивіться, які ягоди на блюдці. На перший погляд, це не поєднувані плодики, тому що полуничка, її час – це весна та літо. Інжир – це кінець літа та осінь. Але вже 1 жовтня, і все це може отак от рости і плодоносити. Гортензії, інжирчики, полуничка, ще дуже багато всякого різного. Осінь балує нас теплом, продовжує балувати. Тож я навіть не поспішаю заносити рослини, і ще майже нічого не змінилося за той час, з останнього ролика. Бо я була зайнята іншими проблемами. Не так вже сталося. Погода дозволяє тепло ще, і тож всі рослинки ще на вулиці. Я ще ретельно подумаю, кого, куди і як розміщувати. Тож зараз трошечки прогуляємось. Я вже показала інжирчики, полуничку. Наприкінці відео я розріжу інжирні плоди, бо там різні сорти. Давайте трошечки прогуляємось. Ось як вже поналивалися мандаринчик, кікінг. І там вон плодики. О, і зверху я і не бачу, прямо над головою висить і перерости. Дивіться, які класні. Ну, весна реально неймовірна. Теплюща. Все росте, все з приростами, все дозріває. І такі навіть от, ну, те, що не поєднується, і полуниця, і інжир. Там катлея квітна біла, зараз я вам все покажу. Дивіться, які прирости. На жаль, на одному манго відпали плоди, але один плодик буде. Не знаю, що йому там трапилось, що йому заважало. Рожевенькі бананчики. Дивіться, папайка хорошо відросла. Я ще не обробляла, бо в мене весь тиждень була дитина. Тому я не мала ні часу, ні можливостей провести ще одну пробку рідомілом папайки, заодно манго і карамеї, то ще навіть не відкривала бутилку. Ой, бачите, накосячила десь поливом, лопнув плодик. Ну нічого, треба його, до речі, зняти, щоб він тут не загнивав і не псував інші. Або так ось спробую розвернути. Ладно, хай трошки повисить. Тобто тепло, ночі прохолодні, може рослини щось і напутали, ночі прохолодний, день ще тепло, дивіться, прирости на карамболі. На жаль, з того цвітіння вона нічого не зв'язала, або я поганий жміль бджола, або їй було не час, і вона просто щось там перепутала. Вже так гарно видно, плодити будуть, треба підливати, тому що дуже сухо, але ж дивіться, як гарненько підростали плодики, поналивалися. Тут хащі. Ось дивіться, яке вже коріння на повітряній відводці. Також треба все полити. О, повітряна, інша повітряна відводка також з корінцями. Зламана гілочка ось. Треба буде зняти. Тобто гарно нарощують коріння. Хоча і відводки були зроблені доволі таки пізно. На двох я бачу гарні корні. Це сіракузану, на цій не бачу, але туди не долізу, потім подивлюсь, коли буду поливати. І плоди на ньому також є. Багато на ньому плодиків. Ще треба трішечки поприбирати, бо була зайнята. Ось то сьогодні буде і полив, і потім невеличке прибирання. В когось маленькі, в когось величенькі. Ну, це так би добренько. Навіть на Івасакі стало видно, що є парочка плодиків, хоч він в цьому році холостякує після обільних таких плодоношень кілька років підряд. Тож такі хащі знизу, папайка підросла, бананчики наливаються, кінги також наливаються, артаніки зверху там також, там ще треба буде почистити. Ще до нього не дійшла, до артаніка. Тут шонкокан, мандарин оварі. Вже так картинка трошки змінюється, тому що плодики наливаються, деякі починають вже набирати колір. Треба почитати, може то більш такий ранній сорт. Тут он помилко. Все так трошки по своїм куточкам починає розміщуватись. Десь я бачила, наче бутони на меєрі. Можливо, показалось, можливо, треба придивитись. О, ні, є. Я його занесла з вулиці, і ось на ньому бутончики.
Ну, ось такі хащі внизу. Тут так прохолодно. Такий ліс. Камеліки з бутончиками. Що так гарненько видно. Бутони, колір бут проявляється в деяких. Це біла та рожева. О, ще ось хтось з приростами і з бутонами. Хоч ще й вулиця, ну радує, радують гортензії своїми квітами. В кого там є троянди, а все ще квітне. Але подивіться, вже починають і камелії набирати колір, проявлятися. Мандаринки рані, це здається Вакаяма мандарин. Бачите, вже починає набирати також колір. Вже зимовий сад починає ставати таким цікавим, вже так казочка його починає створюватись, плоди більшають, хтось колір набирає помаранчевий, камелії, бутончики свої наливають, і вже теж також проявляється колір. Тобто вже так потрошки-потрошки починає створюватись казка зимового саду. Так ось збільшились вже бутончики на чайній камелії, скоро будуть квіти. Тут поруч, звичайно, ну, японська, це китайська, це японська камелія з квітами. Також квітнуть кактуси. Перше жовтня, подивіться, жовтенький, біленький. Дивіться, яка казочка. Тут же інжирова тобі, тут тобі полуничка ще є. Решта все таке зелененьке, красивеньке. Створюється така своя казочка. Кава наливається. Подивіться, які прирости видав манго після пересадки і обрізки. Ну, красота ж. Ананасики без змін. А на кому, ні на кому квіточки не видно. Ой, чого ж без змін? Подивіться, та той мій ананасик, який не калючий. У нього он які вже діточки, і зверху там така класнюча, знизу вон розеточки лізуть. Тут дивіться, який він класний. Все росте, все радіє, ще сонечку і теплу. І це я щось не все помітила. Щеплення мої вдалі, дивіться, манго. Тут є приростик, і тут прокинувся приростик. Оці, якщо у вас підвочок підростає, все треба відламувати, щоб воно не забирало сили і росла сортова гілочка, а не ваш підвоя. Бананчики велутіна малесенькі, що треба полити сьогодні. Ось лайм-кватики, лимончик Мейера, дивіться, вже почав також стигнути. Така своя казочка, скоро ще там орхідейки почнуть видавати бутончики. І ананасики, і сукулентики, все можна поєднати. Трошки знань по агротехніці, заботи, любові, піклування. І отак можна все-все поєднати. Ось розквітла біла катлая, дивіться, яка вона класнюча. Вона обалденна. Такий білий колір, білосніжний. Там ще з гапіталом квітне. Діланції, манго. Дивіться, як все класно поєднується. Папороть. Єдине, що відпала така гілочка з плотиками. Дуже сумно, хотілося домашніх манго максимально більше. Ну що ж, так щось вирішило деревце. Це мініола. Ось також. Ой, і жовтий листочок зверху. І прирости, вони плоди зріють. Тобто все плутаються пори року, це декапон. Але все можна одночасно наблюдати, спостерігати. Лаймаки. Так, трошки в мене тут тургор усіх такий слабенький. Треба сьогодні, зараз після зняття ролику, треба все полити.
бо трошки я підсушила. Ось мандаринчики. Це у нас Йосеміті. Бачите, скільки плодиків Йосеміті. Надалі я вам обіцяю один дуже цікавий ролик. І як завжди про аферистів. Бо їх дуже багато розвелося, і таку херню іноді несуть, що взагалі на голову не налазить. Тож мені обіцяли прислати рослинку, сьогодні я ще з'їжджу на нову почту, і потім вам зніму. Не обіцяю, що це буде лаймквад юстіс, що це буде прямо от завтра або післязавтра, але ролик буде, просто мені треба трошечки часу. Думаю, вам буде цікаво і про аферистів, до чого вони додумуються. І ще будуть ролик з порадами, бо є такі дивні питання трошки. Дивіться, інша папая також. Вона наростила гарний чубчик без всяких там ушкоджень. Тож обробка рітамілом та скорим чхорсом пішла їй на користь. Якщо у вас папая видергується, зробіть їй таку обробку. Дивіться, Анона, ну, вірніше, вона атемоя. Тож вже такі плотики. Ось. Збільшується потихесеньку. Все росте, все з проростиками, все чудово. І плодики збільшуються, і рослинки змінюються, і колір змінюється. І створюється своя така атмосфера казкова зимового саду. Ще хай буде трошки тепло, бо я там і так уже природа, напевно. Та я держу тепло, а ти все ще ніяк нічого не позаносиш і нічого не розподілиш. Тож треба якось мені поспішати. Дивіться, боже, які локони цієї тіланці. Бомба. Все воно ось поєднувально. Так що спробуйте. О, ще одна кадлея буде квітнути. Бачите, бутончик який. Тобто вони, мабуть, така зараз погода, що ночі дуже прохолодні вже. Ну, не дуже, але прохолодні. А в день ще дуже тепло. І тепло так, прям як літом. То і кадлеї квітнуть, і тіланці, які локони крутять, дивіться, як класно виглядає криптантус, взагалі бомба. Ще один кактус буде квітнути, в нього такі квіточки теракотові. Спробую зняти ролик, коли він буде квітнути, і, ну, якби поєднати кактус ще з чимось. Ось гриновія, дивіться, вона була дуже довго в такому стані бутончика, як у троянди. І зараз вона тільки розкрила свою квіточку. На жаль, вона ще не дає мені чомусь діток. Було б дуже-дуже прикольно і гарно. Інжирчик порчасот, на ньому ще дуже-дуже багато плодів. Тож нехай буде тепло максимально довго. Це дуже класний сорт інжиру. Він пізній сорт. Виглядає трошки суховатим, але на смак він дуже сочний. Інжир – це просто бомбейський, бомбезний. А рослинки, які були на вулиці, ще й досі все на вулиці. Все так стягую, але ніяк не позаношу. Дивіться, ще скільки зелених ягідок на полуничці. Ще є квіточки. Це рамонтанні сорта. Я нагадаю, що сьогодні 1 жовтня, на хвилиночку. Інжири, полуниця. І ось полуничка, яка з рожевими квіточками. Дивіться, ще як багато-багато ягідок. Так, вже там багато листячка, вже треба її чистити, але нехай вона поки так і буде. Я її зачіпати не буду. Дозріють ягідки, дозріють. Потім вже зачищу все. Квітнуть гортензії обалденські. Композиції сукулентів, то що дивіться, які класнючі, вже все прижилось, вкорінилось добренько. Скоро вони будуть продаватись, тому що мені забагато вже всяких сукулентних композицій. В горщиках ще треба. А, дивіться, бджілка. Ой, злякала бджілку. Наче літо, наче весна, а вже 1 жовтня, скоро й Новий рік. А так не хочеться. Ось гортензії, мій автомобіль. Блін, реально скоро Новий рік. Ну що тут сталося? 2 місяці. Жовтень, листопад і грудень. Ну, ладно, що цілий жовтень, 3 місяці. Так не хочеться холоду після от такої краси, тепла, ягідок.
квіточок. Ой, ще за жасмін вам. Якщо так порозгрібати кущики, дивіться, скільки тут ще полуниці буде стиглої. І жасмінчик квітне. Він ще так пахне. Такий бутончик класнючий, така гілочка з квіточками. Прям ще класно. А я не пам'ятаю, коли я вам перше показала цвітіння плюмерії. Але дивіться, 1 жовтня. Вона квітне і досі. Ще й вон там бутончики є, вона ще буде квітнути. Дивіться, дивіться, скільки довго можна насолоджуватись цією красою. І гортензії. О, цитруси тут, прививочки підростають, гортензії всяких різних вже кольорів. Хтось іще з бутончиками, хтось вже змінив і почав підсихати. Але гортензії – це моя любов для літа, для літніх клумб. З весни до пізньої осені вони квітнуть, радують величезними бутонами. Ось бутони навіть ламаються, бо поливаю їх з напорчиком. То можу так неохайно поливати, може в мене бути і помічничок, тож можуть і зламатись. Дивіться, це Red Velvet, можливо, вона ще порадує, покаже свій колір. Це у нас Бобо, Бодо, чи як його там, десь бірочка була. Також дивіться, які в неї класні бутончики, зовсім відрізняються квіточки від інших. Ось така гама гортензій, хтось вже підсох. Хтось ще білосніжний. Ну, в общем, я в них закохана. Для таких клумб вони просто те, що треба. В них хворіють, нічим не поражаються, бутони величезні. Різноманіття форм квітів і бутонів, і кольорів. Отак, все на 1 жовтня. Тепло, все плодоносить, прирости. Краса неймовірна. І навіть не віриться, що скоро Новий рік. Всіх обіймаю цьому, до нових зустрічей.